Доброго дня! Суспільне Миколаїв представляє ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні наш гість – директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Сергію Михайловичу, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю вас теж. Скажіть, будь ласка, що змінилось в вашій роботі у період воєнного стану? За якими основами, основними напрямками надається соціальна допомога зараз? В роботі департаменту у період воєнного стану змінилося практично життя, яке змінилося і кожного громадянина України, тому що в нашу домівку постукла війна. В зв'язку з цим на департамент поклалися додаткові завдання, які ми виконуємо. В зв'язку з цим кількість наших робітників зменшилась, тому що ті жінки, які мають дітей, повиїжджали з нашого міста. І в зв'язку з цим збільшилась навпаки кількість тих людей, які потребують соціальної допомоги, саме незахищених верств населення, які залишились на сьогоднішній день в нашому місті. Тобто навантаженість роботи на ваших працівників збільшилась, кількість людей, які потребують соціальної допомоги, теж збільшилась, а самих працівників зменшилось. Так, да, так. На жаль, так. Але кожен із тих, хто залишився, він розуміє важливість його роботи сьогодні. Він викладається на всі 100, і ми працюємо на сьогоднішній день практично, як то кажуть, 24/7 кожен день. Сергій Михайлович, а скажіть, будь ласка, скільки наразі в Миколаєві перебуває внутрішньо переміщених осіб і звідки перемістились люди до нас в Миколаїв? Хочу сказати, що тема внутрішньопереміщених осіб, вона, з однієї сторони, не нова, тому що внутрішньопереміщені особи у нас почали прибувати до нас з 2014 року, коли почались події на Сході. Але кількість їх сьогодні набагато збільшилась. І тільки в цю війну, з 24 лютого, на сьогодні до нас звернулися за довідками внутрішньопереміщених осіб, чи ми вже видали довідки близько 9 тисячам чоловік. Для зрівняння, я хочу сказати, що з 2014 року по цей час у нас видано близько 5 тисяч довідок. А за ці практично чуть менше 3 місяців війни ми вже видали 9 тисяч. І я думаю, що це ще не останнє, тому що зараз багато громадян оформлюють ці довідки через Дію. І у нас немає всього цього повного обліку. Тому їх кількість збільшилась, але ми робимо все можливе для того, щоб надати їм необхідну допомогу. А яку саму допомогу вони отримують? Я хочу сказати, що ми розуміємо, що на сьогоднішній день, згідно з змінам до законодавства, довідку внутрішньопереміщеної особи можуть надати всі ті, хто переселився з районів, де були бойові дії, які на перший час введення цієї постанови. Для цього, щоб отримати довідку, вони повинні або звернутися в наші управління, надаючи посвідчення, яке підтверджує особу, надаючи посвідчення, яке підтверджує або особу з інвалідністю, або свідоцтво про народження дитини, тому що всім внутрішньопереміщеним особам виплачується допомога у розмірі 2000 гривень, а дітям і особам з інвалідністю – 3 тисячі. Тому хто надає ці документи, вони отримують спочатку довідку, а потім пишуть заяву на отримання саме цієї компенсації на проживання, яку виплачує держава. І зараз вже, якщо я сказав, довідку можуть отримати більшість осіб, то компенсацію серед тих, хто тільки подає на підтвердження внутрішньопереміщеної особи можуть отримати ті, хто знаходиться в зоні бойових дій, і перелік цих районів введення бойових дій, він постійно обновлюється і надається з державних структур. Довідку люди можуть оформити саме в вашому департаменту, так? Довідку люди можуть оформити двома шляхами. Перше – це саме в нашому департаменті, в 4 районах міста є управління соціальних виплат і компенсацій. Додатково зараз розгорнутий пункт нашого ЦНАПу в Інгульській адміністрації, де теж люди можуть з всіх районів міста звернутися туди, там менші черги,
І потім ми ці документи від них беремо і оформлюємо довідку і вносимо в реєстр. Хочу сказати, що людина, яка отримала довідку, це крім того, що потім вона може оформити цю матеріальну допомогу, але по цій довідці ми їй видаємо і продуктові набори, які вона може отримати, звернувшись до тих чи інших територіальних центрів. Один раз на місяць продуктовий набор? Продуктовий набор для внутрішньо переміщених осіб ми видаємо один раз на 2 тижні. Да. І я хочу ще підкреслити, що у нас же внутрішні переміщені особи, вони як проживають в наших комунальних установах, так і проживають у своїх друзів, знайомих чи тих, хто їх прихистив. І ті особи ще отримують компенсацію за те, що вони їх прихистили. Комунальні установи, будь ласка, саме які це? Це в більшості дитячі садки, спортивні школи. Є перелік відповідних комунальних установ, які визначені для прихисту саме внутрішньо переміщених осіб. Сергій Михайлович, а як зараз відбувається фінансування і чи здійснюються виплати в повному обсязі? Я хочу звернути увагу, я перше сказав про перший спосіб, це звернутися до нас, але є другий спосіб, ще я не сказав, це Дія. Тобто людина може самостійно оформити документи через Дію і також отримати довідку і отримати ці кошти. Але я хотів би трошки застерегти, тому що питання оформлення документів через Дію на даний час воно введено буквально 2 тижні тому, і там виникають часто різноманітні помилки, які потім створюють проблеми для виплат. І потім ми з цими проблемами визначаємось, проходить час, і люди нервуються, чому своєчасно не дали виплати. Ну, наприклад, я приведу приклад одного з елементів, тому що Дія перевіряє геолокацію, і людина, наприклад, проживає в центральному районі, а зайшла в Інгульський, наприклад, кудись в кафе чи десь посидіти, і в цей час Дія перевірила геолокацію, і проходить реєстрація, що ця людина знаходиться в Інгульському районі. Навіть і щоб так потім це перекинути з району в район, це вже треба нам додатково перевіряти. Тому це додатковий механізм, який на сьогоднішній час ще не зовсім удосконалений, але робота ведеться. Я думаю, що такі помилки вони будуть більш узагальнюватись і виправлятися. Но я ще раз хочу, що більш надійний спосіб – це прийти в наші управління соціальних виплат. Там вже не такі великі черги, як були раніше. І додатково я сказав, що розгорнута додаткова точка в ЦНАПі, яка знаходиться в райадміністрації Інгульського району, де приймають документи з всіх районів нашого міста. А як підтверджується факт переміщення особи? Факт переміщення особи ми перевіряємо документ, посвідчуючи особу і реєстрацію цієї людини. Причому, якщо людина втратила, наприклад, якісь документи, то реєстрація може перевірятися любими способами, які мають доказ, що ця людина проживає в тому чи іншому районі ведення бойових дій. Тому це не обов'язково мати штамп. Ми розуміємо, що люди, які попали під обстріл, да, ми розуміємо, що люди, які попали в зону бойових дій, то є різні випадки, коли люди втрачають документи, забувають їх, чи такі інші випадки, які створюють для цього проблеми. Але основний документ – це посвідчення особи, це паспорт або якийсь документ, тому що якщо немає цього документа, то ми не зареєструємо в базі ВПО, і ми нічого не зможемо в такому випадку зробити, і людині потрібно буде виїжджати в іншу територію, де встановлюють паспорти чи дають ID-картки, тоді тільки вона зможе реєструватися як внутрішньо переміщена особа. А чи передбачена допомога тим, хто бажає надати прихисток? Так, взагалі ті, хто бажає надати прихисток, тобто взяти на квартиру людей, які є внутрішньо переміщеними особами, вони реєструються, є відповідний сайт, де вони можуть зареєструватися, і вони подають документи в райадміністрації, і через райадміністрацію ЖКХ їм вже і військову адміністрацію обласну, їм вже теж це державні кошти, видається компенсація в розмірі 450 гривень на одну людину.
На місяць? На місяць, так. Але я теж хочу зосередити увагу, що компенсація видається на тих людей, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи. Поки людина не отримала цю довідку, вона не зможе, тобто той, хто господар квартири, він не зможе отримувати за нею компенсацію. І, будь ласка, ще раз нагадайте, як правильно сповістити державні органи тим, хто хоче прихистити переселенців? Тим, хто хоче прихистити переселенців, вони повинні зареєструватися на сайті відповідному, який створений, і потім прийти і здати відповідний перелік документів в райадміністрації, і потім далі їм скажуть, який механізм райадміністрації потім або ті, де знаходиться, наприклад, якщо люди живуть в дитячому садку, то цим вже буде займатися освіта, комунальні установи теж отримують компенсацію, де знаходиться внутрішнє переміщення особи. Тобто далі механізм іде через обласну військову адміністрацію, і вона вже подає всі дані на державу, і люди отримують цю компенсацію. Без затримок отримують компенсацію? Якщо своєчасно всі отримані документи без затримки. Я хочу сказати ще раз, що якщо раніше, наприклад, в квітні, ми подавали три рази в місяць в завчасно відомі нам дні перелік всіх, хто у нас зареєструвався, то зараз такого немає. Зараз з Києва нам поступає команда, що вона може поступити в будь-який день, що надати всіх тих, хто на цей час у вас зареєстрований. Ми подаємо ці дані, і потім з держави вже поступають кошти. Тому, якщо у тої чи іншої людини виникла затримка в виплаті коштів, це швидше всього, є якісь помилки в оформленні документів через Дію. Як правило, я рекомендую цим людям прийти в наше управління і вже більш детально розібратися, чому вони не отримали ці кошти, і в чому є питання. Хочу сказати, що велика кількість внутрішньо переміщених осіб, вони транзитом приїжджають через місто Миколаїв. Лише приїжджають, так? І їдуть далі, зареєструвавши, отримавши просто ту довідку, а потім в інших регіонах вже оформляють отримання цих коштів. Тому цей механізм теж відпрацьований, вони можуть в тих районах, де вони далі зупиняються, отримати ці кошти. Це кошти державні, це не кошти місцевого самоврядування. Сергію Михайловичу, а хто може отримати гуманітарну допомогу? Хочу сказати, що одне з сьогоднішніх завдань нашого департаменту, в першу чергу, це територіальних центрів, це видача гуманітарної допомоги. В місті Миколаєві створений гуманітарний штаб. Очолює штаб заступник міського голови Петро Анатолій Леонідович. В штаб входять різні представники, і ми щоденно подаємо заявку на кількість продуктових наборів, які нам необхідні. Я звертаю увагу, що продуктові набори видають не тільки наші територіальні центри, видають різноманітні благодійні організації, видають релігійні організації, і за це я їм хочу подякувати, тому що вони теж приймають активну участь в забезпеченні громадян нашого міста. Територіальні центри видають гуманітарну допомогу тільки незахищеним верствам населення. Це особи з інвалідністю першої-другої групи, це пенсіонери віком старше 75 років, це багатодітні сім'ї, це малозабезпечені особи, ті, хто має довідку, яку він отримав в управлінні, що він є малозабезпеченою особою, вона дається відповідно доходів, які є. Є перелік документів осіб, він виставлений на сайті департаменту і на сайті міської ради, яким видаємо. Хочу за цей час, за час періоду воєнних дій, ведення війни, ми видали близько 23 тисяч цих продуктових наборів, і ми продовжуємо і активізуємо цю роботу. І хочу сказати, що в найближчий час ми будемо отримувати продуктові набори, які будуть закуплені з держзакупівель, тобто з державою. Вони прийдуть практично на всіх громадян нашого міста. Для цього зараз створюється електронна база. Ми розгортаємо по місту Миколаєву більше 20 точок, де будуть видаватися ці набори.
і кожний громадянин буде заноситись в електронну базу для чого, щоб не получилося, що у нас є люди, які можуть одночасно обігти декілька точок і отримати декілька наборів, а є ті, хто не має можливості або лежача людина, або одинока, або людина поважного віку, вона не може так швидко, так оперативно ходити. І тих людей, які одинокі і лежачі, які знаходяться на обслуговуванні територіального центру, на сьогодні у нас їх близько 1300, ми обслуговуємо нашими соціальними робітниками, вони ходять по квартирам, вони носять набори, вони носять воду по можливості. А тих, хто може прийти сам, він приходить сам і отримує таку допомогу. Я хочу сказати, що оця електронна база буде створена для того, щоб людина, вона один раз, це як державна закупівля, це державні кошти, вони один раз отримують такий продуктовий набір, він буде навіть такий більш обширний від того, що ми видаємо сьогодні. Ви сказали, що кожен миколаївець може отримати, а що для цього зробити? Тобто кожному миколаївцю це, треба прийти до вас? Так, да, це коли ми почнемо отримувати, а очікуємо, що це буде через тиждень підуть перші поставки. Коли ми почнемо їх отримувати, вони будуть вже спаковані в коробки, да, вони вже будуть укомплектовані. І кожен миколаївець буде приходити на оці більше 20 точок видачі, які будуть організовані. А де вони будуть організовані? Список буде виставлений теж на сайті міської ради і сайті департаменту. Це, як правило, також школи, дитячі садки, наші соціальні установи, потім установи культури, заклади культури. Тому різноманітні комунальні установи, які можуть приймати в цьому участь, тому що ми ж повинні залучати туди людей, які будуть працювати на видачі цих продуктів. А людей не вистачає, так? А людей не вистачає, але ми будемо і з інших установ, з тої ж освіти, з тої ж культури брати людей на допомогу, щоб давали ці набори. Тобто миколаївець будь-який може прийти за таким набором так. І предоставити свої документи, так? Так, це він буде які предоставляти документи, ідентифікаційний код. Не треба йому реєструватись? Ні, не треба. Я думаю, що коли надійдеться допомога, то міський голова Олександр Федорович в своєму виступі проанонсує її, і тоді ми вже почнемо активно працювати. На сьогоднішній день ми видаємо ту гуманітарну допомогу, яка приходить з різноманітних областей, з наших міст-побратимів, яка надається місту. І я теж хочу звернути увагу, що продуктові набори різні. Ми не видаємо кожен день один і той же набор. В зв'язку від того, що є на сьогоднішній день на складі, дається гуманітарна допомога, від того і формується такий продуктовий набір. І плюс ви знаєте, що в місті Миколаєві додатково розгорнуті пункти видачі хліба, їх більше 30 в місті. І вже тиждень до хліба видаються одна консерва. Дуже великі черги. Там. Дуже великі черги. Коли видавали один хліб, черги були менші. Коли почали видавати консерву, черги стали набагато більші. Я навіть був свідком неодноразово, коли був присутній на цій видачі, що так. Деякі чоловіки хліб потім передавали бабусям, а самі брали консерву, і їм було досить цього. Але ми вже, от, наприклад, в територіальних центрах перейшли для того, щоб задовольнити більше потребу, тому що, як правило, на точку десь 500-600 буханців хліба, є 300 в залежності від території, да, а черга стоїть в два рази більше. Тому ми зараз в терцентрах перейшли на талончики для того, що ті, які сьогодні отримали хліб, завтра вони вже не отримують, отримують ті, хто сьогодні не отримав. Тобто через день? Тому через день або через два, в залежності від мікрорайону, від кількості людей, яка там проживає. Тобто де через день, де через два на третій, але ще раз говорю, це не всі такі точки прийшли на талони, це в залежності від кількості людей, які проживають на тій чи іншій території. Сергій Михайлович, а як надаються інші види соціальної допомоги в умовах воєнного стану? Я існують ж інші хотів види? Би
По-перше, підкреслити, от зараз досить багато було у нас телефонних дзвінків по виплатам. По всім виплатам, що стосується дітей, що стосується осіб з інвалідністю, була затримка. Тобто виплати, як правило, були до 5 травня, їх на даний час ще немає. Я думаю, що всі повинні віднестися з розумінням, що це державні виплати, і в першу чергу держава виділяє кошти на армію і на підприємства чи комунальні установи кризової структури. Але сьогодні ми отримали фінансування, і всі виплати, які стосуються дітей і осіб з інвалідністю, вони, тобто, вже є підтримка грішми. Я думаю, що завтра або в понеділок всі люди ці кошти отримають. Сюди входить і виплата пільг, і інших? Ні, пільги і субсидії, ще є затримка. Я теж знаю, що був виступ міністра соціальної політики, яка сказала, що на наступному тижні всі виплати будуть 100% погашені. Тому я заспокоюю всіх громадян. Хочу сказати, що до цього часу не було ні однієї затримки. І в даний час от склалася така ситуація, що на два тижні затримали, це не на місяць і на два, але всі своєчасно в цьому місяці такі виплати отримають. Сергію Михайловичу, і чи допомагає ваш департамент в роботі евакуації людей з Миколаєва? Ви знаєте, що в місті Миколаєві евакуацією займаються різноманітні структури, в тому числі організована в місті така цільова евакуація з зеленими нашими автобусами «Пастранс». На сьогоднішній день, навіть за цей тиждень, десь близько 300 осіб. Вона на сьогодні так людей відвозять в Одесу і в Паланку безкоштовно. Вони завчасно повинні записуватись на телефонах або на сайті. І на сьогоднішній день така централізована евакуація організується вівторок і п'ятницю. Також є евакуація людей по категоріям, в тому числі наш департамент займається евакуацією осіб з інвалідністю, всіх осіб, і дітей, і дорослих, в супроводі своїх родичів, близьких. Ми активно співпрацюємо з Міжнародним Червоним Хрестом, з Республікою Молдови. І от уже у нас четверту відправку, до речі, тільки що в 12 годин ми відправляли черговий автобус. Виїхало 36 чоловік осіб з інвалідністю. Вони виїжджають на територію Молдови, а там далі вже роз'їжджаються по Європі. Тому я хочу подякувати за таку допомогу. Молдова навіть направляє до нас автобус своїми водіями, і ми тільки організуємо забезпечення і відправку цих осіб з міста Миколаєва. Тому евакуація продовжується. Також евакуацією займаються і різноманітні благодійні релігійні організації. Евакуацію дітей займається управління у справах дітей. Цей процес є, і він щоденно проходить. Хто хоче ще евакуюватися, будь ласка, звертайтесь. Ну, я сказав, ті категорії, які займаємося ми, можуть до нас, а інші можуть на сайті міської ради, да, записуватись і виїжджати в Одесу або в Паланку безкоштовно. Сергію Михайловичу, я вам вдячна за те, що взяли участь в нашій програмі. В рамках програми «Ексклюзивне інтерв'ю» у нас був Сергій Василенко, директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Нашу програму завершено. На все добре. Слава Україні!